Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми зануримося у світ, де сили природи мали імена, а кожен подих вітру чи перший промінь сонця вважався ділом Божим. Слов'янський пантеон – це не просто перелік ідолів, це філософія життя, боротьби та нескінченного відродження. Ми поговоримо про двох могутніх богів, які уособлюють різні грані буття. Один – це нестримна енергія молодості, пристрасть, що змушує кров закипати, а землю – народжувати життя. Другий – величний охоронець світового порядку, воїн світла, чий погляд охоплює минуле, сучасне і майбутнє. Почнемо нашу подорож з весняного пробудження, з Бога, чиє ім'я звучить як заклик до життя, з Ярила. Ярило – Бог молодого кохання та парування, Бог любовних пристрастей та дітороддя. У день благовісника 25 березня прокидається від довгого зимового сну великий грім, щоб надати землі і людям зцілющої сили. То Бог Перун тоді пробуджує його, розбиваючи важким молотом обледенілі хмари мороку і тьми. Тієї ранньої весняної пори, коли Син Божий рай тільки починає сприяти родючості рослинного та тваринного світу, приходить до людей ласкаве сонце, сонце молодого Ярила, який знову пробудився для цієї чарівної пори молодого кохання та парування. Його яра сила відчувається скрізь на довкіллі. Кожною рослиною, квіточкою, кожним першим співом весняної пташки Бог Ярило поширює світло Дажбога. Це робиться, щоб возвеличити ранішній весняний світ та збудити його запліднюючу силу. Буйним, пристрасним у ярінні, палаючим у любові, охоронцем від усього злого й ворожого, таким споконвіку уявляли наші пращури Бога Ярила навесні. Саме цим він схожий на свого побратима миловидного бога Купала, що діє влітку. Великі боги свято народження Ярила ще в ті далекі предковічні часи відзначали з особливими почестями. Заразом боги торжествували блискучу перемогу над Марою та Чорнобогом. Саме тоді був створений світ і відбувся тріумфальний в'їзд сонця, Дажбога, на золотій колісниці під вселенську браму зодії Тільця. 9 священних днів і ночей Перун громом і блискавкою знаменував ту велику радість сонця Ярила, сонця Бика, Тільця, Тура, що стало символом дужої чоловічої наснаги та пристрасті. Відтоді люди на святі Тура ритуальне приносять у жертву богові молодого бика. В ці дні чоловіки на майданчиках та околицях міряються на силу, спритність та влучність стрільби з лука. Цього ж дня поминають померлих родичів. Веселяться тоді боги, що дарували вічне молоде завзяття, та і самі в цю пору стають ще молодшими, бо й омолоджується весь стародавній світ. Оживають первісні води, воскресає вогонь, блискавка і грім та плодюча сила неба й землі. Первісна вода – то Божа роса, яку випускає на землю Божий ключник у рай, щоб усе живе умилося життєдайною силою. У день весняного Нового року люди тільки закликають та благають весну, запрошують піснями й хороводами до себе, запрошують у гості, щоб принесла свої дари людям, тваринам і рослинам, землі і воді. Нарешті господиня весна зійшла на землю в сонячній розкішній сукні, з квітів та зелені. Все повинно тепер бути в парі. Так і Ярило не може допустити самотності квітучої пори. Так і Леля, богиня весни, не може жити без усеохоплюючого кохання. І вдень, і вночі ходить босоніж Ярило по полях, лісах, садах. Завжди у білій полотняній одежі, з вінком весняних польових квітів, а в руках носить серп та жмут дозрілого колосся і пшениці, бо то для людей ознака доброго врожаю та благополуччя. Куди не ступить він ногою, там жито копою, а куди не зирне, там враз колос зацвіте. Люди, котрим пощастило бачити його, розповідають, що в правиці в нього мертва чоловіча голова. Нагадування про те, що кожного чекає смерть, а тому треба жити яро. Скрізь, де не прокотить ясне красне сонце Ярило, там з'являються перші сходи ярих, квіти зацвітають, птахи щебечуть. Гляне на дівчину,
серце коханням спалахне. Подивиться на молодого хлопця, кров у жилах закипає. Особливо завзятий Ярило в любовній пристрасті, бо він – бог дітороддя. Саме в цю пору розмаїття весни і виходять надвечір дівчата з духмяними вінками квітів на голові, та хлопці у святковому білому одязі на Ярилове поле, водити хороводи і співати величальні ярильські пісні. Не счуються, як місяць сховається, ніч мине, зорі погаснуть, і роса засяє на траві. Все Бог готовий віддати тим, хто шанує його, особливо сіячам і всім, хто встає до схід сонця, але і забирає всі дари назад, якщо хтось нехтує ним. На хвалу сонця Ярила, вічності і неба людського буття, в день святого Урая, рая, коли вперше худобу виганяють на пасовище. З давніх давен за традицією предків наші пращури оздоблювали бика кольоровими стрічками матерії і квітами та водили по селу. Кожен стрічний мав пригостити священну тварину. Доброю ознакою вважалося, якщо бик турбуцне даючого пожертву, бо тоді він надає людині здоров'я та плодючої сили. Після обрядового водіння бугая аж на третій день його пускали в череду. Таким чином бик уособлював священного небесного тільця, якого наші предки вшановували, і з тих часів став творцем земного буття та символом Орія, хлібороба. Згодом настає пора, коли Ярило уже все запліднив і повинен завмерти на зиму, щоб навесні знову пробудитися. Його треба з веселими піснями та іграми гарно провести. Плодюча та палка пристрасть сонця Ярила, після купальських днів, досягши своїх семияриловських висот, йде на спад. Далі вона вже не творить, а губить і руйнує. Однак провести ярого бога годиться з почестями. Здебільшого це свято символізує тріумф життя над смертю і відзначається з 20 червня по 3 липня, коли і бог Перун, громовик, іде на спочинок та замикає у сховок свій бойовий важкий молот. Оскільки кожен раз навесні Ярило народжується, а з початком літа помирає, то йому вдячні пращури завжди влаштовували веселі похорони. Чого сумувати, коли все минуще, навіть смерть? Адже після зими знову прийде сонце, яр, і знову треба буде жити яро. Отож по обіді жінки і чоловіки, бо на ці сороміцькі забави ні дітей, ні молодь не запрошують, ішли до шинку, де веселилися до самого вечора. Всі ці літні ярильські святки відбувалися всюди з різними молодецькими забавами та ігрищами. Після заходу сонця відбувалися похорони Ярила. Це вже було наприкінці свят, бо тоді Ярило повертає сонце на зиму, а сам втрачає свою припікаючу силу. Тоді Ярила називають кострубоньком і водять особливий танок, у якому одна дівчина посеред кола зображала померлого кострубонька. У той час, як її подружки співали кілька разів: «Помер, помер наш кострубонько, помер, помер наш голубонько, кобило ж наша білобокая, не впади з моста, не вмочи хвоста». Нарешті дівчина підхоплюється. Подружки її співають весело і голосно: «Ожив, ожив наш кострубонько, ожив, ожив наш голубонько». Заздалегідь спеціально виготовлене молодицями солом'яне опудало у вигляді чоловіка клали в приготовлену домовину. Причому особливу увагу молодиці приділяли дітородному органу опудала Ярила. Потім чоловіки несли це опудало, ніби покійника, у ліс чи до води. Дорогою співали сумних пісень, а молодиці голосили: «Помер Ярило, нема Ярила. Що ж я, бідна, учинила, кострубонька не любила». Коли його вкидали в яму і засипали землею чи топили в річці, жінки оплакували, приказуючи, який він хороший та послужливий, і що то за життя буде, коли його вже нема. Коли ж Ярила поховають, усі разом водять хороводи, співають жартівливі пісні, бо то велика радість, що вже Ярило знову на цвинтарі. Різноманітних обрядів, пов'язаних з похоронами сонця Ярила, у наших пращурів було безліч. У деяких місцях ховають Ярила, якого зовуть ще Кострубонька, у інших гонять Шуляка.
Гонять, бо то ніби смерть. А тому її треба прогнати геть, як лихі хвороби. Хоча смерть із чорним покривалом та іще з косою, за плечима. Та все ж прийде пора, і вона утече, як та стара баба зима навесні. Коли воскресає яр сонцем природа, а Господь благословляє весь світ на многії літа. Ярило вчить нас жити яро, відчувати кожну мить, кохати і працювати на землі, яка дихає весною. Він – це цикл, що замикається і знову відкривається з кожним новим роком. Але над цим колообігом пристрастей і польових робіт стоїть інша сила. Якщо ярило – це бурхлива кров землі, то наш наступний герой – це мудрість і зір самого Всесвіту. Коли вщухають весняні хороводи, а людина замислюється над вічністю та справедливістю, вона звертає погляд до того, хто бачить світ на всі 4 сторони. Від Бога земної плодючості ми переходимо до небесного витязя, охоронця світового ладу, світовида. Світовид – Бог минулого, сучасного і майбутнього, якому доручено пильнувати, щоб на землі, в небі і в підземнім царстві священно здійснювалися закони добра, світла Дажбожого. Син Дажбога, світовид Бог, якому доручено пильнувати, щоб на небі, на землі і в підземнім царстві священно здійснювалися закони Дажбога. В ім'я минулого, сучасного і майбутнього внуків Дажбога світовид, сонце моралі, мудрості, найвищого всебачення, чеснот та вірувань у земній тайні любові і краси. Світовид завжди у золотому шоломі із 7 мечами, а 8-й у руці, виїжджає на білому, як і в його батька, коні, воювати з темним мороком зла в години ночі. Для демонів ночі він божество жаху, для людей – Бог перемоги світла над тьмою. Боїться нечиста сила 4-голового Бога. Коли іноді буває вже так напосяде темною хмарою з усіх сторін, дістає світовид золотосяйний ріг і сурмить зорю, кличучи богів світлого дня. Вдень світовид стає невидимим, відпочиває. Своєю чистотою життєдайного сонця великий Бог неба і світла став для людини живим втіленням Бога на землі. Та і сама назва Бога світовид означає витязь, що приносить світло. В ім'я Святої Трійці, неба, води, землі мужні сини Оріани, озорені світовидом, охоронені його мечами, звертались до свого світовиця в пору важливих подій та питань, і ніякий цар на землі тоді не міг змінити рішення, яке зійшло на них божественним світлом Дажбога. На честь Бога боротьби з мороком зла наші далекі пращури будували храми та приносили туди дарунки і пожертви. Про один з таких храмів на острові Ругії пише Саксон-граматик. Храм той розділювався на 2 частини. Посеред будівлі було відокремлене місце на 4 колонах. Стеля сяяла малиновою фарбою, а замість стін звисали чудові килимові покриття. Там і стояло зображення світовида, набагато вище за ріст людини, з 4 головами, зверненими в 4 сторони світу. З 2 сторін мало 2 спини і 2 грудей. Борода у світовида ретельно причесана, волосся підстрижене. В одній руці кумир держав великий ріг, майстерно прикрашений коштовним металом. Кожного року жрець у відповідний день наповнював ріг вином, по ньому віщували благоденство наступного року. В лівій руці світовид тримав лук, одяг його досягав колін, ноги стояли на голій землі, а підошви входили в землю. Біля статуї лежала кінська збруя і величезний меч. Меч, піхва і рукоятка якого були надзвичайно мистецьки оздоблені сріблом. Світовиду відправляли богослужіння у відзначені дні і ворожили про майбутнє. Він був богом земних плодів і богом війни. Йому належала 3-я частина здобичі, добутої на війні. Для його охорони призначались 300 кращих вояків з кіньми і стільки ж стрільців, які воювали в ім'я Бога і називалися його військом. Все, що було добуто ними, приносилося в храм. Усе орійське плем'я, кожний чоловік і кожна жінка вважали за честь принести йому пожертви. Навіть заморські царі присилали туди подарунки. В інших святинях світовида, крім скарбів, утримувався при храмі білий кінь, якому гриву і хвіст заборонялося завивати.
Тільки жрець міг сісти на нього і годувати його. Предки вірили, що на цьому білому коні світовид приносить на землю світанок і воює з ворогами дня. Це доказували вони тим, що кінь вранці був весь у піні. Цей священний білий кінь служив для щорічних віщувань. Коли збирались на війну, то перед храмом ставили потрійний ряд списів, устромлених в землю гострими кінцями, по 2 в кожному ряду. Списи стояли навхрест один до одного. Після урочистої молитви жрець за вуздечко проводив коня через 3 ряди. Коли кінь, перестрибуючи, піднімав спочатку праву ногу, то це вважалося щасливою ознакою, і навпаки. Наші предки не починали важливу справу, не випробувавши стрибок тварини. Були й інші гадання. Жерці брали приміром 3 дощечки, у яких одна сторона була біла, а інша чорна, і кидали. Якщо 2 впадуть білою стороною, значило щастя, а коли чорною – нещастя. При храмі Світовида зберігались священні знамена й орли. Ці знамена особливо захищались на полі Борні з великою впертістю. Таким чином, наші пращури вірили в царювання Бога Світовида на землі і вважали його покровителем як і в мирні будні, так і на війні. Білий кінь Світовида вказував на лицарське життя Бога на землі. У 1848 році на Тернопільщині, в гірському районі, річки Збруч було знайдено 3-метрову статую з крем'янистого вапняка. На сьогодні встановлено, що збруцька статуя відтворює верховного бога – Світовида. В центрі статуї зображена трійця богів, яка символізує 3 світи – небо, світ прав, землю, світ яви і пекло, світ нави. Від трійці доверху висічені зображення 4 богів – Велес, Ладо, Мокоша і Дажбог. Завершує богів 4-ликий Світовид. Тут можна бачити ріг – символ достатку, чашу – символ гостинності, меча й коня – символ недоторканності земель. Наші далекі пращури вважали себе народом нескореним і непереможним, бо мали такого бога, який об'єднував усе. Урочистості на вшанування Бога Світовида розпочинались із святом коляди на честь сонця, що народжувалося. В цей час Світовид набирається нових сил і починає оживляти довкілля. На зелених святах розпочиналися ігри, улаштовувалися герці, турніри і кінні перегони на честь Бога Світовида. Когось із юнаків вибирали Світовидом, який бився кінно із своїми супротивниками. Ці ігрища кінчалися тим, що перевдягнений у темного духа чоловік кланявся непереможеному. При цьому грали музики, люди плескали в долоні, співали пісень, танцювали й веселилися. Дівчата в цей час вибирали найгарнішу поміж себе, прикрашали її різним зіллям, а на голову клали віночок. Потім водили довкола дівчини хороводи, називаючи її Лелею. Наприкінці свята відбувалось з'єднання найхоробрішого лицаря з красунею, яка символізувала світле майбутнє дітей та внуків великого роду. Бо ж обоє вони, парубок і дівчина, є кращими із кращих і творитимуть славу світовнду всяку. 15 червня Світовиду співали зажнивні та жниварські пісні. 26 вересня відбувалось всенічне моління по всіх храмах Світовида. Світанок для Орія, хлібороба, то білий кінь Світовида. З добрим серцем і чистою душею іде він з ним сміливо у світлий день, врочисто проторюючи дорогу вічності, яка веде його у зоряне царство духа предків. Ярило та Світовид – 2 образи, 2 різні прояви сонячної енергії. Один дарує нам земне щастя, врожай та пристрасть, нагадуючи, що життя коротке і треба встигнути розквітнути. Інший дає відчуття захищеності та вічності, тримаючи в руках мечі проти темряви. Тримаючи мечі проти темряви та ріг достатку для гідних. Наші предки вірили, щоб бути повноцінною людиною, треба мати в собі і ярість життя Ярила, і всевидячу мудрість Світовида. Саме цей баланс між земним і духовним робив їх непереможними. Дякуємо, що були з нами в цій подорожі до витоків нашої духовності. Пишіть у коментарях, який з образів вам ближчий. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розповіді про забутих богів нашої землі. Живіть яро
і нехай світло світовида осяює ваш шлях.